Так, і до нашої студії сьогодні завітала Ганна Гвоздейська, кардіолог, фізіолог обласної клінічної лікарні. Доброго ранку вам. Доброго вітаємо ранку. В нашій студії. Що будемо говорити сьогодні дійсно на актуальну тему — інфаркт міокарда. Я думаю, варто спочатку сказати, з чого починається діагностування цього захворювання. От як же зрозуміти, що от щось не так з серцем? Перші симптоми — це давіші чи білі в грудної клітині. Ну, якщо можна по-русски, то давіші болі в основному це за грудіна, в області грудної клітки можуть віддавати, відреагувати це в нижню челюсть, обі руки. Вот. І больной, коли почувствує такі симптоми, найважливіше, щоб він не ждав там до утра, не ждав приходу родственника, він має визвати скорую допомогу. Це має знати всі больні, що першим ділом потрібно визвати скорую допомогу. Для того, чтобы как можно быстрее была оказана помощь, и как можно быстрее такой больной должен быть доставлен в реперфузионный центр. Сейчас в Николаеве есть такой центр, вот с апреля месяца мы начинаем активно работать. Угу. Больные все с инфарктом миокарда, желательно первые 2 часа от начала болевого синдрома, должны быть доставлены к нам для того, чтобы восстановить кровоток по коронарной артерии. Угу. Я б хотіла більше детально розібратися, що ж це за хвороба така, кого найбільше вона наздоганяє, яким переважно вік, чи можуть діти захворіти на цю хворобу, от що є передвісником цієї складної, дійсно серйозної хвороби, тому що вона закінчується доволі часто дуже летально. Причиною це є атеросклероз, але бувають, боляють і молоді пацієнти, у них чаще причина є спазм коронарних артерій, але атеросклероз теж відмічається. Зараз ця болезнь дійсно помолоділа і вже після 20 років попадають к нам больні чаще, це мужського полу. Женщини боляють гораздо в більш пізньому возрасті, це вже після 60 років. Такой возраст, как после 20 до 40, чаще мужчины. Вот. Но, к сожалению, действительно болезнь помолодела, и 30-40-летние пациенты к нам все чаще попадают. А чому? Це тому, що неправильний спосіб життя? Чи, може, ми не вживаємо якихось профілактичних засобів для серця? От чому ця хвороба стає молодшою? Ну, это неправильный образ жизни, это нерациональное питание, неправильные стрессы, частые стрессы, малоподвижный образ жизни. Ну, бо ми наприкінці ще поговоримо про профілактику. Ще таке запитання для вас, до вас. Я знаю, що от коли вже такі симптоми, а взагалі, чи можемо ми їх сплутати з чимось? Можливо, це буде не інфаркт, чи їх не сплутаєш, це остаточний інфаркт. Я знаю, що там рахунок іде майже не на хвилини, що там 2-4 хвилини дається, а взагалі на уникнення гострих симптомів година. От розкажіть про це більш детально. Да, пацієнти часто путають з таким заболіванням, як остеохондроз. Вони думають, что у них где-то что-то с позвоночником или протянуло, или это обострение бронхита, и ждут, чекают, ну, что это само пройдет, как-то что-то с самолечением занимается, но это очень опасно. Гораздо лучше вызвать скорую помощь, чтобы врач снял кардиограмму и оценил ситуацию, поставил правильный диагноз, потому что счет идет на минуты. Чем дольше закрыта коронарная артерия, тем больше повреждается сердечная мышца, и помочь такому пациенту в гораздо более поздних сроках будет тяжелее и сложнее. А что делать, если вы действительно уже відчули, уже и визначили, что инфаркт, яке лікування? Яке лікування? Треба як можна швидше відкрити коронарну судину. Це може бути либо тромболітична терапія, це вводиться препарат, який розтворює тромб, либо це ангіографія і стентування. Це такий малоінвазивний спосіб, коли через прокол артерії заводиться катетер к серцю, вводиться контрастне вещество, ми бачимо картинку повністю під рентгеном сосуда в серці. Якщо ми бачимо закритий сосуд, то ставиться туди стент, відкривається артерія. От такі встановлюється кровоток. Страшні прям я от такі махінації. От слухайте, а можна чи запобігти цьому захворюванню? От якось якась профілактика, можливо, є таким захворюванням, щоб і не в наймолодшому віці визначали таку хворобу? Отказ от вредных привычек в первую очередь — это курение. Угу. То есть те, кто курит, должны бросить курить, и те, кто не курит, не начинать. Это очень такой фактор риска. Вот, конечно же, это двигательная активность, рациональное питание, борьба со стрессами.
От раціональне харчування, наскільки я знаю, що на серце, там, якщо вживати якісь продукти, там, то вони краще на серце впливають. Чи є якісь, от, порадьте нашим глядачам? Очень полезна середземноморська дієта, там морепродукти, фрукти, овочі, жирна морська риба, дуже полезна, м'ясо, желательно нежирних сортів, відказатися від свинини, предпочтительно говядина, індюшка, куриця. Кролик, дієтичні сорти м'яса і фрукти, овочі. Зверніть на це увагу, будь ласка, шановні телеглядачі. А що таке запитання, чи має місце бути спадковості в цьому захворюванні, чи це лише набута хвороба? Або якщо в мене в когось із батьків був інфаркт, чи є відсоток, який ще в мене теж він буде згодом? Да, є наслідственна така предрасположеність к этому заболеванню, тому що причина є атеросклероз, нарушення обміну веществ, і є наслідственна предрасположеність. Поэтому, якщо родители, бабушка, дедушка болели, то нужно больше уделять внимание здоровому образу жизни, профилактике. І ходити до лікарів перевірятися. Да. Так, я маю до вас ще одне запитання. Я знаю, що багато в кого симптоми інфаркту, поки дочекаєшся там швидку, це 10-20 хвилин, дають аспірин, нітрогліцерин. От давайте все ж таки перша допомога, яку ми, як люди, можемо зробити до приїзду лікарів. Да, это, конечно же, ну, принять сидячее или лежачее положение, успокоиться, и если дома нитроглицерин, то под язык взять таблеточку нитроглицерина, и аспирин дома обычно он всегда есть, таблетку аспирина разжевать. И, напевно, еще свежее повитре, да? Да, свежее повитре. Обязательно сообщить родственникам, потому что пока приедет скорая, может быть, состояние ухудшаться. Тобто обов'язково треба повідомити всіх. В нашому Миколаєві борються, да, ви кажете, що і чергові групи, а все ж таки, чи є вірогідність рецидиву захворювання, що він повториться, чи його можуть вилікувати один раз і назавжди? Атеросклероз – це заболівання, яке може продовжатися, якщо один раз больний попав і поставили один стенд, это не значит, что он уже излечен от этого заболевания. Нужно и дальше выполнять все рекомендации врача, соблюдать здоровый образ жизни, отказываться от вредных привычек. Я думаю, давайте підіб'ємо підсумок і трошки нагадаємо знову нашим глядачам симптоми, щоб вони не плутали їх з іншими хворобами і одразу звертались до лікарів. Які симптоми? Да, если у вас появляется боль в грудной клетке, обычно это за грудиной, вот посередине, но может отдавать в левую руку, нижнюю челюсть, в обе руки, то нужно обязательно вызвать скорую помощь, не нужно ждать. Время имеет очень большое значение, каждая минута на счету, и лучше вызвать скорую помощь, вам снимут кардиограмму, оценят ситуацию, окажут помощь. А ще, начебто, як холодний піт чи ні? Це теж є симптом? Так, може бути холодний піт, може бути навіть потеря сознання. Дякую такі вам, симптоми варто звертати дослухатися до порад наших лікарів, бережіть себе і не зайвим. Краще сходити зайвий раз до лікаря, але знати, що ми абсолютно з вами здорові. Я нагадаю, що Ганна Гвоздейська, кардіолог-фізіолог обласної клінічної лікарні, була в нас в гостях. Ми вам дякуємо. Бережіть себе, бережіть наших миколаївців.